Ви коли-небудь замислювалися, чому українець зможе без перекладача зрозуміти поляка? Чому чех спокійно зможе знайти спільну мову зі словаком, а болгарин із сербом? Це не якась чарівна магія. Це слов'янська мовна єдність, яка тримається на спільних коренях тисячі років. Але як тільки в цю гру вступає російська мова, вся логіка раптово ламається. Для більшості слов'ян російська звучить як дивна суміш іноземних слів та незрозумілої граматики. Виникає питання: якщо ми такі, так би мовити, близькі, то чому ми такі різні на самому базовому рівні? Нам століттями вбивали в голову імперський міф про спільну колиску та три братні народи. Це було зручно для пропаганди, але абсолютно несправедливо для науки. Філологи ще буквально 200 років тому помітили шокуючу річ. Російська мова не просто відрізняється від української чи польської. Вона фактично випадає з самого генетичного коду слов'янства. Сьогодні ми з вами відкладемо в бік політику та емоції. Ми підемо в лабораторію лінгвістики та розберемо, так би мовити, справжню ДНК мови Московії. Я доведу вам на конкретних прикладах те, що Кремль називає російською, це лінгвістичний Франкенштейн. Це фіно-угорський скелет, на який свого часу силоміць натягнули слов'янський одяг, щоб легітимізувати претензії на спадщину Києва. Давайте проведемо з вами швидесенький тест. Подивіться на екран: українською липень, польською ліпець, чеською червенець, білоруською ліпень, а тепер російська іюль. Звідки це взагалі взялося? Це латинь. Йдемо далі. Українською годинник, польською дзигарок, чеською годінки, російською часи. І так буквально у всьому. Від назв місяців до частин тіла та побуту. Але ці слова – це буквально лише верхівка айсберга, яку можна пояснити запозиченням. Справжня сенсація прихована значно глибше, там, де ми її зазвичай не помічаємо, у самій структурі речень, у тому, як саме росіяни формують думку. Цей алгоритм мислення є абсолютно чужим для будь-якого слов'янина. Сьогодні у цьому розділі ми розберемо докази, які десятиліттями ретельно вичищали з усіх підручників. Перше, чому росіяни історично не вміють мати. І я поясню, як одна коротка фраза «у мене є» миттєво видає в них неслов'янське коріння. Друге, звідки насправді взялося знамените російське акання і чому це не особливість стилю, а прямий спадок фіно-угорських племен Залісся. І головне, я покажу вам висновки видатних лінгвістів, які прямо називали російську мову штучним діалектом для окупації територій. Ви на каналі Контури Історії, підписуйтесь на канал, додивіться до кінця, бо після цих фактів ви вже ніколи не зможете називати російську мову, так би мовити, спорідненою. Ми починаємо. Підписуйтесь на канал Контури Історії, щоб не пропустити нові випуски. Ви коли-небудь звертали увагу на те, як ми висловлюємо право власності? В українській мові ми кажемо я маю дім, я маю сім'ю, я маю надію. Те саме ви почуєте у поляка я мам, у чеха я мам, у німця ich habe, у англійця I have. Це суб'єктна модель мислення. У центрі Всесвіту стоїть людина я, яка діє і володіє. Це фундамент європейської та слов'янської свідомості. А тепер подивіться на російську мову. Росіянин майже ніколи не каже «я імею», він каже «у мене єсть». На перший погляд, здавалося б, це невелика якась така дрібниця, та переклад, по суті, той самий. Але для лінгвіста це буквально прірва, це не просто інші слова, це інша операційна система в голові. Звідки взялося, власне, це саме «у мене єсть»? У слов'янських мовах така конструкція зустрічається буквально вкрай рідко і лише для специфічних обставин. Проте вона є абсолютно панівною у фіно-угорських мовах – фінській, естонській, угорській та мовах народів Поволжя – Ерзя, Мокша, Марі. Науково це називається екзистенційне речення. У цій логіці людина не є власником,
Вона лише місце, біля якого щось знаходиться. Біля мене є дім, біля мене є дружина. Це мова об'єкта, а не суб'єкта. Коли слов'янські місіонери принесли свою мову на землі Залісся, місцеві фіно-угорські племена почали вчити слов'янські слова, але вони не змогли зламати свій природний алгоритм мислення. Вони просто натягнули нові слова на свій старий неслов'янський синтаксис. Так народився мовний покруч, який ми сьогодні знаємо з вами як російська мова. Цікавий факт: у сучасній російській мові дієслово «іметь» звучить офіціозно або навіть вульгарно. Росіяни практично не вживають його в побуті. Ви не почуєте в Москві «я імею машину». Це звучить для них неприродно. Чому? Бо їхня мовна пам'ять відторгає слов'янську активність. Натомість українська мова зберегла цей активний слов'янський корінь у сотнях слів. Власність, маєток, майно, заможність. Все це походить від слова мати. В російській мові ці поняття часто замінюються або калькуються. Російське імущество – це лише бліда копія, спроба адаптувати слов'янське ім'я під свій неслов'янський лад. Ще на початку ХХ століття відомі лінгвісти, зокрема литовець Вінкас Крив'є, проводили дослідження і дійшли висновку. Російська мова за своєю психологічною структурою – це фіно-угорська мова. Слов'яни в ній буквально лише гості. Візьміть російське заперечення. Ми кажемо «я не маю грошей». Росіянин каже «у мене нет денег». Слово «нет» – це унікальне російське утворення, якого немає в інших слов'янських мовах у такому значенні. Це скорочення від «не єсть», що знову повертає нас до конструкції «біля мене не є». Ви бачите, як глибоко це сидить. Ви можете змінити назву країни, прапор чи гімн, але ви не можете приховати структуру речення. Вона видає походження народу краще за будь-який генетичний тест. Це відкриття свого часу шокувало буквально багатьох дослідників. Виявляється, росіяни не просто інакше розмовляють, вони інакше сприймають світ. Їхня мова – це лінгвістичний доказ того, що ніякого злиття народів ніколи не було і не існувало. Було лише механічне насадження лексики на чужий ґрунт. Але якщо ви думаєте, що на цьому дива закінчується, зачекайте, бо далі ми перейдемо до того, як ми звучимо. Чому російське акання – це не ознака культури, а дефект мовлення, що дістався їм у спадок від племен Меря та Мурома. Про це буквально просто зараз. Якщо ви ще досі не підписані на канал Контури Історії, зробіть це буквально просто зараз. Також, хто має можливість бажання, ви можете долучитися до спонсорства YouTube каналу Контури Історії. Всього лиш від 30 гривень на місяць можна зробити, отримувати доступ до унікального ексклюзивного спонсорського контенту. Також у вас тут на екрані і в описі даного відео будуть актуальні реквізити, можна зробити одноразовий донат, підтримати мене як автора, підтримати розвиток каналу. Велика вдячність всім тим, хто вже допомагає, вони у вас тут є виведені на екрані, вам велика за це вдячність, а ми з вами рухаємося далі. Ви помічали, що російська мова має дуже специфічний спів. Оце знамените російське акань, коли замість молоко кажуть малако, а замість хорошо харашо. У школах нам розповідали, що це просто така московська норма, ознака столичного стилю. Але якщо ми подивимося на карту слов'янського світу, ми побачимо дивну річ. Жодна інша слов'янська мова так не робить і близько. Українці, поляки, чехи, болгари – всі ми вимовляємо голосні чітко. О – це О, А – це А. Чому ж росіяни раптом почали, так би мовити, ковтати звуки та змінювати їх буквально до невпізнаваності? Відповідь на це питання прихована не в підручниках російської мови, а в мовах фіно-угорських племен, які населяли територію сучасної центральної Росії задовго до приходу слов'ян. Племена Меря, Мурома, Весь, Мещера – саме вони є справжніми авторами сучасної російської фонетики. У лінгвістиці є поняття редукція голосних. Це коли ненаголошені звуки втрачають свою виразність.
це явище є абсолютно чужим для слов'ян, але воно є базовим для фіно-угорського субстрату. Коли ці племена почали переходити на слов'янську лексику, вони принесли з собою свій артикуляційний апарат. Їхні м'язи обличчя, їхня звичка вимовляти звуки була налаштована абсолютно інакше. Вони просто не могли вимовляти слов'янські слова чітко. Так з'явилося акання, це по суті не слов'янський акцент, який з часом став нормою імперської мови. Візьмемо звук О. У слов'янських мовах він стійкий. В слов'янській мові голова звучить як голова, в російській галава. Російські філологи 19 століття, такі, допустимо, як Олексій Шахматов, визнавали, акання поширилося саме з тих територій, де слов'яни змішувалися з фіно-уграми. Але є ще дещо цікавіше – це м'якість приголосних. Оце специфічне російське сикання та цькання. Якщо ви послухаєте мову комі чи ерзя, ви почуєте точно таку ж саму артикуляцію. Росіяни часто хизуються своєю мовою як найспівучішою, але насправді ця співучість – це лише наслідок того, що слов'янські слова намагалися пристосувати до мовленнєвого апарату, який не звик до слов'янської фонетики. Навіть творці російської культури не могли цього приховати. Володимир Даль, автор знаменитого словника, відверто писав, що живой великоруський язик – це щось зовсім інше, ніж книжна церковнослов'янська мова. Він бачив буквально цю прірву. Більше того, професор Олексій Гіляров зазначав, що російське акання – це деструктивний процес, який руйнує слов'янську основу мови. Уявіть собі, ми маємо мову, де слов'янські, а те, як вони звучать і як вони з'єднуються в речення – ні. Це як взяти деталі від, допустимо, автомобіля Mercedes і намагатися зібрати з них трактор. Воно буде їхати, звичайно, але це не буде вже і близько Мерседесу. Так само і російська мова. Вона використовує слов'янські деталі, але працює за логікою фіно-угорського механізму. Тож, коли ви чуєте російське акання, знайте, це голос стародавньої мері, яка нікуди не зникла. Вона просто змінила слова, зберігши свій первісний звук. Це фонетичне підтвердження того, що ніякої спільної колиски ніколи не існувало. Була лише асиміляція місцевих народів, які так і не стали слов'янами, до свого, власне кажучи, самого кінця. Але якщо граматика та вимова нас розділяють, то що ж, власне кажучи, зі словами? Чому в російській мові так багато слів, які росіяни вважають своїми, а насправді це просто крадені або перекручені терміни? У наступному блоці ми розберемо словник Франкенштейн і побачимо, як російська мова збиралася буквально по шматочках з усього світу, окрім самого слов'янства. Ми вже з вами розібрали граматику та фонетику, але зазвичай захисники, так би мовити, триєдиності кажуть, подивіться, слова, що вони схожі між собою. Проте, якщо ми почнемо копати трошечки глибше, ми побачимо вражаючу картину. Російська лексика – це велетенський конструктор, який збирався штучно, щоб створити ілюзію великої імперської мови. Поки всі слов'янські народи розвивали свої мови органічно, черпаючи назви з природи та побуту, Московія йшла зовсім іншим шляхом. Вона або запозичувала готові блоки з церковно-слов'янської, або просто крала слова в сусідів, маскуючи їх під свої ж власні слова. Але найцікавіше сталося тоді, коли Петро І вирішив, що слов'янське коріння заважає йому будувати свою імперію. Саме тоді російська мова почала масово заміщуватися живими слов'янськими назвами, штучними запозиченнями. Давайте подивимося на те, що є спільним для кожної людини. Час і оточення. Українська – січень, польська – стичень, хорватська – січень. У всіх слов'ян це час, коли, так би мовити, січуть ліс або коли січе мороз. Російська – январь, латинь. Йдемо далі. Українська – травень, чеська – кветень, білоруська – травень, логіка тут зрозуміла. Російська – май, знову латинь.
Чому вони відмовилися від природних слов'янських назв, які досі розуміє кожен буквально від Праги до Києва? Тому що для московита ці назви завжди були чужими. Вони не відчували зв'язку з цією землею через мову. Їм було простіше взяти мертву латину, аби тільки не виглядати, так би мовити, занадто по-слов'янськи. Те саме з кольорами. Чому українське блакитний чи польське бленкітний замінено на російське голубой? Чому замість слов'янського червоний від червця з'явився російський красний? Що спочатку означало просто гарний. Вони постійно перекручували значення слів, втрачаючи первісну слов'янську логіку. Але найсильніший удар по міфу, просто спорідненість, наносить базова анатомія. Це слова, які не змінюються тисячоліттями. У всіх слов'ян око, у росіян глаз. Ви знали, звідки це взялося? В давньоруській мові глазками називали скляні кульки або камінці. Тобто росіяни замінили назву органу, власне кажучи, чуття, жаргонним словом, яке позначало скляшку. Це рівень іноземця, який не знає, як називається частина тіла, і вживає першу ліпшу метафору. Йдемо далі. Слов'янська долоня від слова долина, впадина, у росіян перетворилася на ладонь. Здавалося б, саме звучання воно є приблизно схоже. Але це штучна перестановка звуків, яка відбулася лише в московському діалекті через вплив фіно-угрів. Російська мова переповнена такими, так би мовити, зламаними слов'янськими словами, які втратили свій етимологічний сенс. Коли ми аналізуємо російський словник, ми бачимо, що він на 60-70% складається з церковнослов'янізму. Але важливо розуміти, церковнослов'янська мова для Московії була як латин для середньовічної Європи. Це не була їхня жива мова. Це була мова богослужіння, яку принесли з Болгарії через Київ. Місцеве населення Залісся вивчало ці слова як іноземні. Саме тому в російській мові така величезна кількість абстрактних понять взята з релігійних книг, а побутові назви або фіно-угорські, там, допустимо, чи тюркські, візьміть слово лошадь, тюркське коріння, деньги, тюркське, кірпіч, тюркське. Навіть слово деревня не має нічого спільного зі слов'янським деревом. Воно походить від акту очищення землі від чагарників, що було характерно саме для колонізації північних лісів. Це мова колонізаторів, а не автохтонів. Отже, що ми маємо в результаті? Російська лексика – це не результат природного розвитку слов'янської громади. Це штучно сконструйований словник, де слов'янські слова використовуються як декорації. Вони викинули назви місяців, змінили назви кольорів, спотворили назви частин тіла і заповнили прогалини запозиченнями з мов завойовників та завойованих. Це і є словник Франкенштейн, він виглядає як слов'янський, якщо, скажімо так, до нього дуже близько не придивлятися. Але варто лише порівняти його з будь-якою живою слов'янською мовою, і підробка стає буквально очевидною. Росіяни втекли від слов'янства в мові, бо ніколи не були слов'янами в душі. І буквально останній завершальний заключний блок нашого розслідування поставить крапку в цьому питанні. Ми поговоримо про те, як мова стала зброєю і чому сьогоднішні лінгвістичні баталії – це питання нашого з вами виживання як нації. Отже, ми пройшли через усі рівні лінгвістичної експертизи. Ми побачили фіно-угорську граматику, де людина – це лише об'єкт, біля якого щось, так би мовити, є замість слов'янського «я маю». Ми почули відлуння стародавніх племен Залісся в російському акані, яке розмиває чіткий слов'янський звук. Ми розібрали словник Франкенштейн, де латина та тюркські запозичення замінили живу мову природи. Що це нам каже? Це каже про те, що російська мова – це не варіант слов'янської. Це штучно створена імперська мова, яка мала на меті лише одне – дати Московії право називатися спадкоємицею Русі. Це гігантська історична декорація, побудована на фундаменті, який ніколи не був слов'янським.
Чому це взагалі важливо розуміти буквально саме сьогодні? Бо мова – це не просто засіб спілкування, це кордон. Поки ми вірили в казки про якусь там вигадану спорідненість, цей лінгвістичний вірус розмивав нашу ідентичність. Нам казали, яка різниця, ми понімаємо друг друга. Але тепер ви бачите, це розуміння ілюзорне. Росіяни розуміють нас лише тому, що століттями, так би мовити, нищили нашу мову і насаджували свою власну. Справжня слов'янська душа української мови була для них загрозою, бо вона щомиті нагадувала, ви тут є ворожі, вам тут не раді. Ваша граматика інша, ваші звуки інші, ваше мислення вороже до свободи та до суб'єктності. Деокупація розпочинається не з кордонів на мапі. Деокупація розпочинається у голові. Коли ви усвідомлюєте, що російська мова – це лінгвістичний інструмент імперії, ви перестаєте відчувати з нею будь-який споріднений зв'язок. Це просто іноземна мова. І крапка, і все. Вона має такий же стосунок до Києва, як латина до сучасного Лондона. Наше завдання сьогодні – повернути собі власні смисли. Говорити українською – це не просто патріотизм, це акт повернення до своєї природної слов'янської операційної системи, де я маю власну долю, власну землю і власну правду. Сьогодні ми розбили один із буквально найбільших і найтитанічніших міфів в нашій історії, але боротьба за правду триває. Якщо вам відгукнулося це розслідування, поширюйте його. Ставте вподобайку цьому відео, підписуйтесь на канал, нехай більше людей побачать ці факти, які століттями ховали в архівах. Пишіть у коментарях, які ще мовні дива росіян ви помічали. Давайте разом дописувати цю історію. Дякую, що дивитесь контури історії. Підписуйтесь, щоб не пропустити наступні випуски. Також тисніть на дзвіночок, щоб YouTube вам надсилав сповіщення про нові етери, які виходять на цьому каналі, де ми, власне, продовжуємо стирати білі плями нашого минулого. Долучайтеся до спонсорської підтримки каналу, долучайтеся одноразовими донатами. Всім вам велика вдячність за підтримку, за перегляд. Бережіть себе, побачимося в наступному відео. І слава Україні! Підписуйтесь на канал Контури історії, щоб не пропустити нові випуски.